Ірма Григорівна Вітовська. Народилася 30 грудня 1974 року в Івано-Франківську. Закінчила Львівський державний музичний інститут за фахом актриса драматичного театру. Заслужена артистка України. Працює в молодому театрі в Києві. Чоловік – Володимир Кокотунов, актор. Син – Орест, 5 років. Любить історію, генеалогію, старі книги та речі. У 2015-му ініціювала благодійний проект «Оскар і рожева пані». Відстоює ідею дитячого знеболювання і паліативної допомоги для невиліковно хворих в Україні. Вірить, що правда завжди перемагає. Вітаю всіх глядачів 9 каналу. Знову проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І пані сьогодні у нас в гостях Ірма Вітовська. Вітаю. Непотрібні рекомендації, здається. Я вас вітаю. Ви заслужена артистка України. Тепер, щойно. Пару днів, так. З пилу з жару. У мене щось такий, якийсь джекпот я зірвала. Мало того, що ми отримали до того, наш проєкт «Оскар Рожева пані» отримав «Дзеркало сцени». Це нова премія, яку заснували «Дзеркало тижня», таке видання. І «Київську пектораль» потім. Тепер «Київську пектораль» ми отримали як подія року. До цього ми отримали благодійник року, як благодійна акція року. Ми збираємо, значить, свої статуетки, де можна тільки. Хоча я вам скажу, мабуть, правду, тому що ми не розраховували на це. Ми переслідували іншу мету зовсім, але, мабуть, це і є та сторіця, коли Господь віддячив, що у нас вийшов не тільки благодійний проект, а й ще й мистецьке явище якесь певне. Ну, тобто, можна сказати, що ви не заради цього це робили. Так, це розпочинали, так, ми так. До цього ще повернулися. Скажіть мені, будь ласка, вам завжди подобалося ваше ім'я? Так. В дитинстві не було проблем, що всі Таня, Ширма, Катя. Ширма, Ірма, фірма, Ширма, Рейс. Нормально. Були прізвиська? Ні, прізвище теж мені подобається, моє прізвище. Я його не змінювала ніколи. Ну, для театральної актриси воно просто ідеальне, воно звучне. А в школі якось дражнили? Ні, теж гарно. Вітовська, ну а як його подразниш? Ніяк. Ну, Ширма називалася. Ну, Ірма, Ширма, фірма, реалізує збірми, там були якісь такі. Ну, теж воно не є таке, аж майже не надається на особливу якусь таку ламаність і знущання. Ким ви хотіли бути в дитинстві? Мріяли? По-різному. Колись був період садочка, я хотіла бути поваром, тому що мені цікавило не готувати. Їсти? Не їсти, подавати з вікна. Мені давалося, коли відкривалося вікно, і там з'явилося, мабуть, це подавальщиця скорше, а не повар. Тільки вона була така, і мені здавалося, що там інший світ. Я дуже любила казку Керола Аліса «В країні чудес», і мені здавалося, що там от всі ці тарілки, ці всі половники, вони розмовляють, що там, бо це закритий від нас світ, він тільки за вікном, і мені як дитині здавалося, що цей світ щось знає. Це просто як в синьому птаху. Так, Метерлінка. От власне, от мені цукор, але це садочка період. Потім десь початкові класи, мені дуже страшенно подобались стюардеси. І, власне, так само не так літати, як те, що ці жінки відрізнялися від радянських жінок стереотипних. Вони були якісь такі вишукані, у них був манікюр, у них була ця форма, ці зачіски. Інший світ, знов таки. Вони були таки дуже сексуальні, як сьогодні ми можемо сказати. І мені тягнуло до таких жінок. Мені подобались такі жінки. Завжди приваблював інший світ. Інший світ кухні, так. Наприклад, потаємний, закритий, да, так, для інших. Інших жінок, іншої культури. Так. Ви завжди хотіли бути дівчинкою? У нас у всіх буває період, коли я... Ні, я не ставила собі відповідь на це питання, ким я хотіла стати, дівчинкою чи хлопчиком, але так справа, що з ким я хотіла дружити, це відбувалося. У мене переважно всі мої компанії були чоловічі, як на той вік, можна сказати, ще хлопчакові. У мене були рогатки, в мене були пшикалки, в мене були всілякі пістолети, танки, пупсики в мене менше. Десь пупсики період прийшов, десь вже більше 12-14 років в мене прийшли оці ляльки. Самовизначення. А от до того все мені подобалося дуже такого. Зідрані колінка, всі дерева, штаби на дахах, на горищах у нас були штаби. Дражнити халабуди. Сторожа, все, халабуди для тварин. Ми підбирали в електричках тварин. Нормальне робили дитинство. Для них на той час, це можна сказати, такі приюти. Це в Івано-Франківську? Так, в Івано-Франківську. Дитинство було вільне чи суворе? Я вам скажу так, з ключиком на шиї був в мене період, відповідальність, бо в мене завжди були собаки, вигулювати їх так само. Отже, дитинство було різне,
Скажімо, я користалася, мої батьки розлучилися, коли мені було 8 років. Кожен завів свою щасливу родину, там у мене є по сестрі. А я залишилась таким, значить, всім належачим, нікому водночас. І для цього я дуже, мабуть, я не ображаюсь ні на що, тому що, по-перше, я стала самостійна дуже із-за цього рано. По-друге, я навчилася маніпулювати цим. Я мамі казала, що сьогодні я буду у тата, татові казала, що я буду у мамі. Це мені давало якийсь джекпот, десь провести вечір в іншому місці. Бонуси. Бонуси, так. Ну, в плані, коли це все витягалося назовні, то мені дійсно діставалося. Ну, але ці бонуси вже я користалася ближче до останніх класів, коли, власне, закінчилися всі мої грамоти за успішне навчання. Мене цікавив світ дна, падінь, експериментів, цигарок, якогось алкоголю. І от тоді ці бонуси почала використовувати. Ну, за це була дуже наказана, не один раз викинута з родинного клану. Боже, навіть таке було? Ні, ну не так, це все погрози, звичайно, я кажу. І, власне, ну, оце... Лишу наслідства, да? Так, але знаєте, що... Я вам скажу, що це теж вплинуло на розвиток мене як акторки. Мушу зазначити, що десь до певного періоду підлітковості, як я називаю віку дурнуватої крові та під'їзної лірики, я називаю цей вік, коли він наступає в кожного з нас, пошуків, експериментів. Чим гірше, тим краще. Чим, є такий період. Да? Виклику, такої амбітності, такої самостійності, такого максималізму. Да. А тим більше мій підлітковий вік випав на перебудову, і якраз відкрилися всі шлюзи, і почалися зніматися такі картини, як «Аварія», «Дочь мента», яка просто вбила в мені. Ну, «Маленька Віра», скажімо, мене статеві ще, якісь такі революційні ще не цікавили, але от виклик правди, що це все ханженство, що це все подвійні стандарти. Лицемірство. Що ви ходили на парад, носили того Брежнєва, потім викидали за кутом, йшли пити горілку, для вас парад був тільки приводом. Ну, тобто всі ми так жили, давайте не будемо говорити. Там були ідейні люди, звичайно, і це їх позиція, але більшість, в принципі, була так, їм було абсолютно все до барабану, кого вони там несуть. От і, власне, але для мене це була позиція, що краще не нести, треба бути принциповим. Ну, і, звичайно, а до того часу, до підліткового, я мушу сказати, що в мене дідусь, тоді до прибудови ще греко-католицька церква була в такому підпіллі, але дідусь був паломарем, і потім, коли церкви повернулися, і я знала службу Божу, і до сих пір знаю і літургію, і це, тобто в мене такий контраст був. До того був такий янгол абсолютний, а потім таке падіння, а потім якось вона все з'єдналася, і вийшла артистка. Ну, я вам скажу, що для актриси, от я для мене особисто, то падіння я так само вважаю дуже потрібним. Мабуть, по-перше, інтелектуально я не скотилася до своїх друзяк, рекетирів там і всіх решта. Я продовжувала читати, в мене була постійна тяга до читання, і завжди мені казали, не умнічай там ніби в компанії. Але драйв, який мені давала вулиця, якась такі розвила мою реакцію, бо вона надзвичайно, хуліганство це розвиває реакцію. Ви одночасно тримаєте декілька об'єктів уваги, що для актора потрібно знати світло, партнера, підтекст, текст. Часом герої говорять і думають, а роблять зовсім все в потрійному пласті. Це все треба проробити, проаналізувати, придумати цей персонаж. І це не просто вивчив текст, одягнув костюмчик і вийшов, там розіграв книжка, розмальовка. Це дуже фундаментальна професія, як для мене, дуже з причинно-наслідковим аналізом, з розбором, і не кожна актриса чи актор володіє цим. Ну, я, наскільки читала вашу біографію, може там хтось перебільшив, збрехав чи придумав, що ви не збиралися бути актрисою взагалі. Не збиралася. Хоча казали, багато казали, говорили, ой, треба актриси, перший шлях в актриси, прямий шлях в актриси, так. І до останнього, до провокативної заяви вашого тата, що так, пішли звідси, так, це що було, ми тут робимо? Що ти тут не пройдеш точно. Да? Да. Це спровокувало, це каталізатор. Це і є, власне, цей виклик, що... То якби він цього не сказав? Ну, я би, мабуть, і сама би пішла. Сказав, там, батя, йдемо звідси. Ну, так, як він мене піддів, і причому він це зробив несвідомо. Він, справді, не знали всі мої можливості, так, ну, я ж розказую. Ви, мабуть, що... і самі не знали. Я знала, що я це зроблю, але чи треба воно мені було абсолютно. У мене тоді були інші пріоритети. Перше, я, ну, ще мушу додати, що моя зацікавленість з історією була. Я дуже хотіла, незважаючи на всі ці хуліганські свої якісь речі, я ж
Повторюю, я дуже багато читала і збирала. У мене генеалогічні дерева там всіх королівських дворів розмальовані. І я хотіла бути археологом. Перше на істфак, тоді брати археологію як своє вивчали теж. Мене тягнуло дерево. Це. Своє дерево. Своє дерево. Ну там в архівах там я знаю тільки, що бабуся в старому цвинтарі села Медуха Галицького району Івано-Франківської області. Це по батьковій лінії моєї баби. Вони мають польське коріння і. Вони вітовські, а по дівочому прізвищі вони Ярицькі. То я знайшла, ну ми ходили і знали, що там цвинтар вже він був знищений вже і за часів Другої світової, але там залишалися якісь барельєфи, то все вже зрівнялося, поросло. Але ми знайшли такий кавалок барельєфа і такої таблички Ярицькі прабабці, яка була похована якоїсь прапра із нашого роду в 1862 ще році. Тобто село дуже старе, наше село взагалі вважалося одним із галицьких прикняжих поселень. І Медуха називалась, тому що для столу, княжого столу Данили Галицького варили медуху. От, власне, тому нічого Медуха собі. І називається. І там це поселення на Дністрі, якби логічно, всі древні містечка знаходились біля рік потужки. Да, то, власне, от я знаю це про те село по батьковій лінії. Ви кажете, що ви любите старі речі, старі книги, старі історії. У вас вдома щось зберігається таке? Якісь сімейні, якісь реліквії є старі? Ну, є в мене деякі антикварні речі родинні, якісь предмети, пляшки, якісь того часу з аптек. Є праска того часу, є кавомолка, яка до сих пір молить і із цукру робить цукрову пудру. Ручна прекрасну, ж така, да, мабуть. Така. І є, ну, якісь речі, там, газові лампи, є меблі. Ну, деякі речі великі, такі, коли ми розбирали стару хату, то були двері, яким 106 років, то ми їх подарували одному художнику, він із них зробив інсталяцію, тобто ці двері продовжують життя, нам вони вже не надавалися, а викидати це гріх, тому що це дуже дорогоцінна якась річ, і вони робилися тоді індивідуально, це не було тоді так такого. Так вже не роблять. Да, і ми подали, вони живуть в інсталяції в якомусь... Це в Києві? Франківському закладі харчовому, вони прекрасно туди вписалися, як фрагманти. Служать досі, тобто? Будуть, я думаю, весь час тепер. А оці речі, що ви кажете, вони в Києві? Вони так, в мене, в квартирі, так, в Києві. Вони класні, я їх зберігаю. Правда? Да, такі дрібні речі. Є старі ночви, в яких моя прабабуся ще каталася, як на санках, в тих старих ночвах, в яких замішували тісто. Які, ну, от вони вже тріснуті, але я їх зберігаю. Ну, тобто є... Вишиванки, якісь елементи скатертин, цих на подушки, значить, цих вишиті. Ну, я вважаю, що це енергія, яка несеться. Я тільки хотіла спитати, в них, мабуть, особлива все-таки енергетика. Так, особлива. Щось таке з минулого, з твого, з рідного. Воно навіть пахне якось по-іншому. Мені навіть подобається, от я граю в сталкерах, взяла бабусі своєї речі, хустки і кофти. Зіграти. Я граю бабусю, якій 86. Я багато взяла від своєї одної, другої бабусі. І кофта, от скільки от не дає театр прати, а не вимивається її запах бабусі. Я завжди перед виходом на сцену цю кофту так внюхую, так хочу втягнути той запах. Вже пройшов, от вже річниця, як вона померла, було нещодавно. А запах залишається. Це вже назавжди. Ну, до театру тоді. Відкриваєш Ірма Вітовська в пошуковику і написано. Відома всім Леся. Набридло, мабуть, чи ні? Чи нормально? Це нормально. По-перше, я не буду плювати в колодязь, який дав мені медійність. По суті, з цього проєкту взагалі Ірма Вітовська стала відома як Ірма Вітовська. Хоча не буду брехати, і до сих пір деколи я чую ще в свою сторону Леся. Але вже менше, слава Богу, Ірма Вітовська вже стала ім'ям, яке ніхто не сплутає, про кого це говорить. А коли ми знімали, звичайно, це було повально. Леська, де ти, Леська? Ну, але головне, що я не затрималася в цьому жанрі. Мені після Лесі Роми, який ми знімали 4 роки, який правитаємо ідеї до сих пір, і успішний серіал, тому він буде крутитися, тому що це є свідчить про те, що маскультовий україномовний продукт має попит. І вже ми закінчили у 8-му році, а він до сих пір іде. І якщо йде, то їй заходить реклама, то він популярний до сих пір. Він маскультовий, але він якісний, він дотепний. Так, це маскультовий, але будь-який продукт, навіть маскультовий, повинен бути якісний, я вважаю. Звісно. І він то...
Звичайно, я, коли мені потім пропонували тільки в такому жанрі, я рік нікуди не йшла. Я розуміла, отут от є небезпека. Тому що можна залишитися в жанрі ситуативної комедії. Можна залишитися Лесею. Да, і навіть вона буде інша, але цей жанр буде вже асоціювати вас з цим персонажем. Сам жанр надається, що в нього такі рампи, рамки і темпоритмове існування, що він так чи інакше буде спрямовувати на аналогію. А тим більше, що мій персонаж Леся пройшла за 4 роки будь-які стадії, будь-які ситуації, які все одно можуть скалькуватися. І, власне, я просиділа і сиділа, переживала, але не йшла, терпіла, без грошів'я. Але от, і я дякую Анатолію Матєшко, який є автором знаменитого «Буржуя», який знімав дуже багато таких детективних серіалів, який мене взяв в «Акулу», такий був серіал, і він є, можна диски придбати. І я зіграла таку амбітну, розбитну, сексуальну кобіту, яка... доволі вільна, доволі феміністична, славу. І мені втішило, коли було топ-рейтинг українських акторок, і кожен режисер з відомих вибирав собі свою фаворитку в цьому. Він обрав мене і сказав, що взагалі він тішений, тому що всі так звикли, що я Леся. А можливо, подивіться на Ірму, я вважаю, що це наша Ромі Шнайдер, тобто вона може грати інший. І потім, звичайно, Мірський, пан Мірський, який є одним із головних продюсерів, головним продюсером фільму «Ей» і «Pronto Production», якщо ви знаєте, да, такі потужні, які випускали «Нескорена», да, «Нескорена», це, господи, не нашумівший хіт з американцями, який ми зробили український. Нещодавно вшов на всіх екранах і зробив. Ну, брати, поводир, всі ці, вони допомагали як спонсори. Дуже багато. «Нюхач» серіали, які продали в Західну Європу як контакт. Всі ці потужні речі це знімає. От мій один із улюблених продакшенів. От, власне, він зразу ж от, мені запропонували роль в «Три лист очікування», за який я отримала другий телетріумф. Перший з Олесією Рому за комедію. Тепер і там я зіграла конкретну сволоч, конкретну стерву, конкретну людину, яка заради цілі йде через все. От. Мені сподобалося, що я вирвалась і тепер можу працювати з різними формами. Ну, а далі нас так звільнила, скажімо так. Вже немає цього штампу серед професійних. Ну, а тепер оці сталкери і те, чим я почала самостійно займатися, вони навпаки навіть ще додали того, що взагалі немає там якихось рамок, в яких я можу ставати. От на київській пекторалі ваше ім'я звучало двічі, принаймні. Так. Це сталкери, баба Пріська. Жіноча роль, це там ви як актриса. Так. І друге, це Оскар і рожева пані, як проєкт. Як подія року. Як подія року. Так. Так. Сталкери. Давайте про сталкерів. Це вікова роль. Вікова це роль. Це Чорнобиль. Це зона, ну це Чорнобиль, якби ми не прив'язуємося досильно до Чорнобиля, ді події відбуваються справді в Чорнобильській зоні. Але ця зона вже українцям метафорна. Це просто зрозуміло. Метафорна Чорнобиль. Зона стає метафорна. Ми вся як нація в зоні, ми не можемо з неї вийти. Є існує світ поза зоною, чому нас туди не пускають? Це такі фантомні болі. Я коли прочитала цю п'єсу Павла Ар'є, це наш сучасний український драматург, досить потужний, тому що я дуже втішена хочу сказати, що ми в 16-му році випустили «Слава героям», його п'єсу, дуже успішно в копродукції «Золоті ворота» і Івано-Франківський театр Івана Франка, київський «Золоті ворота». І, власне, «Сталкери» – це теж копродуктивний продукт. Я вважаю, що це прекрасний вихід для театрів, копродуктивна діяльність, коли театр виходить за стія свого якоїсь закритості, ізольованості і починає співпрацювати з іншими партнерами. А театр легко піддається такому? Молодий зараз. Театр «Золоті ворота», ми пішли перші на цей експеримент, і навіть потім внесли в законодавство, це ж не мало, як потім ділити бюджет. Ну так, внесли є ж юридичні вправки, що можлива якась така історія. Наш успіх підтвердив те, що це є якась шлях до реформування театральної сталості, такої закостенілості, бачення, якоїсь конкурентності. Власне, і про сталкери. Я коли прочитала цю п'єсу, мені ніколи до того не давали грати український архетип в театрі. Просто я грала якихось західних жінок, це були переважно або якісь сексуальні ви така європейська. Героїні, або це якісь характерні персонажі. Ну, єдиний там була колись давно така драматично-лірична роль «Русалоньки»,
за яку мене теж номінували колись на пікторіаль. Ну, але це так вже було так досить давно. Потім я вийшла з театрального процесу і за зйомок «Лосі і Роми», це затягнулося далі. Мавку не пропонували. На роки, да. Власне, український архетип навіть не мавку, хоч би якийсь мені, навіть характерний, навіть якийсь такий дуже ексцентричний, нічого не давали, не пропонували. І тут раптом, а я дуже хотіла, тому що в мені дуже багато українськості, більше, ніж, можливо, здається. Власне, я дуже люблю фолк, я дуже люблю і дуже багато знаю. Я знаю, ви співаєте? Колискових, і українських етнічних таких, дуже старих таких, я дуже знаю обрядових багато речей. Ви щось запишете коли-небудь, я вас переб'ю? Ну, бо ви знаєте, багато є запитують. Так багато кому писати, наприклад, мій улюблений театр пісні Наталки Половинки, те, що вони роблять, або там інші гурти, я думаю, там Древо, Даш Божичі, ну, я думаю, що є кому це нічого, гарного фолку багато мені не буває. Мені хіба би записати одну річ так експериментально з кимось, знаєте, спробувати. Погратися. Да, а потім піде. От. То, власне, я плету мотанки, ці ляльки, які, до речі, армії наші допомогли і принесли дуже багато коштів з аукціонів нашим першим хлопцям, коли ще не було системи, армія майже була в такому стані, прийшлося всім долучатися. Власне, і цей... Баба Пріська. Баба Пріся. Я коли прочитала матеріал, сказала, це позвонила Стасу Жиркову і сказала: «Стас, я дуже рада, що ви довіряєте всі мені це і мене вмовляєте на цей матеріал. Я вам скажу так, це буде великий провал, але це буде, або це буде великий успіх. Тому що ці знання історії археології, які є в мені, ти не просто хронологічний процес, як що відбувалося, які події, а суть, причина, де починається захворювання в нації нашій, де починаються ці відголоски, коли наступає, чи це кріпацтво. Це така глибока діагностика. Це дуже далека глибока, бо ця баба живе вічно. Це такий символ баба Прісяцька, баба дідо. Це така якась від степової баби, чи це поліська, чи історія, чи це слобожанська, чи це надніпрянська, це неважливо. Це такий архаїчний це персонаж. Це таке особлення взагалі всієї нашої історії, накопичення нашого. Фантомних болей. Mm. Отакий, знаєте, він провідник і свідок всіх фантомних болей. Це він, вона. Вона, так. Да. І він, вона, тому що ви знаєте, що бабу баба грають і мужчини є. Ну, у Віктюка, власне, Ісаєва. Ну, наші скіфські баби, вони теж не баби, як виявилося. Да. І це така історія, якби дуже харизматична особа. І він, і я, коли ми почали працювати, і все вийшло, і це мені допомогло. Я точно дотожна з цим персонажем. Я на пікторалі сказала, я щиро бажаю акторам, щоб в їх житті був персонаж, який, через який вони можуть висповідатись. Тому що вона абсолютно дотожна. Її принципи, її відчуття, її мудрість, підмічень, її якась позиція, вона абсолютно відповідає моїй. Просто вона трошки інша, представництво бабусі така, я не думаю, що вона читала там Шопенгауера в свій час, ну, скажімо... Їй це і не треба, мабуть. Да, але от, власне, ця фундаментальна річ, я абсолютно з нею солідарна. І в вчинках, які вона коїє на протязі вистави, і в виборі, і в цьому. Десь я просто відчуваю її і абсолютно десь підтримую. Ви з ним гастролюєте з цим спектаклем? Ми вже сталкерами їздили в Одесу. І ви знаєте, нам так потішило, Одеса така закормлена цим таким ширпотребом, дешевим антрепризним продуктом. Вони дуже важко сприймали назву сталкери, що це, почасто плутаються зі Стругацькими. Ну, антиутопія там якась, фантастика. І, власне, дуже важко було продати, тому що глядач хоче якогось зваги якоїсь. Свята. Але все-таки в той зал, який був наповнений, я вам скажу, що люди цілували, там бігали, вони майже не цілували руки, вони відкрили для себе справжній театр, мабуть. Привозьте в Дніпропетровськ. Так, да, вони от, швидку викликали в другій дії. Тобі, що там перша дія дуже смішна, всі пишуть, я стільки в житті не сміявся, скільки я на першій дії сміявся, і стільки в житті не плакав, скільки я плакав на другій. Власне, це і є, це є життя. Наше життя, коли тут же повертається таким. Це і «Оскар» і «Рожева пані» Оскар, так само. «Оскар» і «Рожева пані» так само. Я вважаю, що взагалі театр, прийом оцього контрасту сміх і смерть, він дуже близький. Ви ніколи не помічали,
що на похоронах, на обрядах завжди бувають якісь абсурдні історії, коли ти просто не можеш не посміятися, розумієте? Обов'язково. Це обов'язково відбувається. І коли цей принцип знати, що маска, вона тут же змінюється, це театр – це тільки відзеркалення життя. Театр – це маленька модель суспільства. Те, що відбувається в суспільстві, ми бачимо, відбувається в театрі. Якщо суспільство загубило традицію театральну, то і театр у них не успішний. Боже, як ви любите те, чим ви займаєтеся? Просто от сиділа спокійна жінка, прийшла така трошки втомлена, бо багато справ. 10 хвилин і вже все. Все такий підключати вогонь, електроенергія. І можна освічувати ваш квартал. Світліше стало, світліше. А чи була ідея з твором Шмідта? Він досить, до речі, популярний став останнім часом, тому що ставлять всі. Ляльковий театр в Києві поставив Оскара. І не тільки да. в Києві, угу. так? Є усюди. Я думаю, кожен репертуарний театр має, в принципі, Шмідта, а це як одна із таких дуже потужніших його мають. Чи загадкові варіації зазвичай, чи от Оскар. Власне, справа в тому, що в 11-му році я долучилася до програми «Стоп-біль», це доступ до знеболення тяжкохворим українцям, і від того почався мій шлях до паліативно-хоспісного руху. І я, якби потім мене запросили в Лігу Мира, паліативну лігу, в член правління, я, от, Василь Михайлович Князевич мене запросив в неї, я вже так є член. І я так з цим стикнулася, і цими роками, якби далі, коли ми в 13-му році все-таки був підписаний указ про таблетований морфін в доступі для українців, я зрозуміла, що далі тепер всі ці процесуальні речі, я не можу на них впливати, це вже законодавчо, і ми добилися, далі хай вони вже виписують, там, як це буде відбуватися, тут моя місія закінчена. А от, власне, дитяча програма мене зацікавила, тому що тут взагалі повний нуль. Ну, тобто, великі проблеми, не те, що в повному нулі, але мається на увазі, що немає у нас паліативної системи дитячої, взагалі немає в країні. І от, власне, тоді почався мій шлях з моїми хорошими... Багато хто слова такого не знає. Да, от, власне, для того, щоб донести. У 12-му році була ідея Оскара «Рожевої пані». У нас є фрагменти цієї виставки, в виставі їх побачив глядач сьогодні. Руся Асєєва, вона робила, їздила, знімала цих дітей, які невиліковно хворі, і зробила виставку, щоб достукатися до громадськості, діти, яких не існує. Не існує ні для влади, не існує ні для сусідів, ні для суспільства. Ці діти залишаються тільки для себе, своєю бідою і батьками. І, напевно, тими добродіями, які залишаються з ними до кінця. Власне, ця виставка мене тоді побудила, що ми так заговорницьки зібралися. Ксенія Шаповал, це фонд відродження, яка керує паліативною рух. Далі це Руся сама, це Лариса Лавренюк, яка в інституті раку київському є очільником фонду КРАП. І от ми стояли, і кажу, ви знаєте, ну скільки подивляться цю виставку в малій галереї мистецького арсеналу. Це маленький дуже відсоток. І то прийдуть ті люди, які пов'язані або волонтери. Ну, які в темі. Я кажу, треба виходити на суспільний розголос, що у нас є проблема, у нас немає знеболень, дитячої форми знеболення, їх не закупляють, їх немає, їх не виготовляють, тому що дитина не має статусу паліативного, у нас немає, так? Для того, щоб дати статус, треба визначити, які діти вже дійсно є паліативними, де дійсно вже нічого не можна зробити, так? Це дуже делікатна тема. Далі, якщо ми отримуємо статус, тоді ми можемо реєструвати цю форму знеболення. Це сіропи і пластирі, які є в всьому світі, а у нас до сих пір це ін'єкція. Що таке ін'єкція для дитини? Укол. Це черговий стрес. Нам спочатку треба визнати, що ця проблема є. Є, звичайно. Трактування, що немає невиліковних дітей, ми бачимо, нічого не дає. Ми не всесильні. Ці діти народжені з вадами, і, на жаль, їх обмежений час. Але зробити якісним і безболісним цей час – це наш обов'язок. Зробити так, щоб вони не страждали. Абсолютно. Страждання. Навіть ці страждання, я впевнена, що все взаємозв'язано і метафізично. Ми як країна не маємо щастя, тому що у нас є така проблема. Коли у нас найменші незахищені, ті, які потерпають, ми не знаємо, ми стаємо несвідомими злочинцями. А в принципі, недоступ до знеболення – це як катування. І, в принципі, це великий, можливо, гріх перед цими дітьми, які вже пішли, які відходять, що до сих пір ця система ніяк не знайде собі дорогу і не стане так, як є у всьому світі. Не треба вигадувати колесо. Це такий колобіг лиха в природі, абсолютно. Тому що виходить, що Україна страждає, тому що страждають її діти, а може і діти страждають, тому що боляче в Україні, а ми, дорослі, ніяк цього для себе абсолютно. Не сформулюємо, не зізнаємося. Все пов'язано, все взаємозв'язано. І знаєте, я думаю,
буває в родині неблагополучній, так, де стосунки між батьками дуже складні, хворіє дитина, вона нібито їм показує, що ось корінь зла. Ніхто не читає цих меседжів. Полагодіть між собою, да, і вилікуюсь я, виздоровлю я. От, власне, оце побудило мене розрухати суспільство, взагалі розказати, що є у нас 17,5-18 тисяч дітей на рік помирають, і для мене кожна смерть дитини – це вже поразка, тому що ми вже півроку, скоро рік, як цей проєкт є, а ще не закінчена ця історія, не поставлені крапки, немає ще закупок. Для мене це смерть цієї дитини. А люди, які можуть вплинути от на ситуацію, вони ходять на виставу? Цей процес почався. Пішли звичайно. Вже? Ми спрацювали як динаміт. І наверху ми отримали дуже багато лобістів по нашому питанню. Багато депутатів, і там навіть у великих, ну, скажімо, напряму колах люди, коли ми отримували благодійний крок, нам сказали, що ці молоді люди зробили більше, ніж ми роками за місяць. Ми розбурхали, по-перше, цю історію, по-друге, паліативні виїзні бригади формуються, конгрес відбувся, далі там йдуть вже просто законодавчі, ви розумієте це, але ми далі своїм проєктом розбурхуємо, коли громада і місцева влада разом об'єднуються і утворюють уже не чекаючи. Єдине, треба закупку. Зробити закупку на певну кількість цих дітей, яка є, і вже хоча б і далі працювати в програмах. Ну, проблема ж, я так думаю, не в бюджетах, правда ж? От, як це ви, маленький як бюджет. От, власне, що там мало дуже коштів. Чому? І це... Чому так? Не доходить. А чому у нас так все? От чому там не доходить? Така процедурна ця історія така довга. Тобто, виходить, що поки це не торкається там когось дуже впливового, так? Не дай Боже, ну, їх з його дитиною щось стається. Але ж він, мабуть, просто не розраховує на лікування або допомогу в Україні, він їде кудись. Да, і все. Тобто тут під носом він чого не знає, не бачить. Звичайно. І не я хоче скажу, бачити. Що паліативна система, взагалі слово паліатив, невідомий був дуже багатьом людям, які є, займають великі посади. Ну так, вони не напряму з МОЗом, це вже взагалі було б дико, але це взагалі закрита тема. Тобто хоспіс ще для нашої людини ще знайоме слово, що таке хоспіс, так? А і то, я вважаю, треба змінювати відношення до цього поняття. Хоспіс – це не там, де вже люди вмирають. Це там, де людям допомагають безболісно дожити остаток днів. Безболісно дожити. Дожити. Де люди їх не здають, щоб вони там... От у нас неправильне абсолютно відношення до інвалідів. Це все пострадянська, це історія радянська. Треба четвертий поверх дати інваліду квартиру, щоб він не виходив, ніхто його не бачив. Дев'ятий, немає пандусів, без ліфту. Немає нічого. Це все. Твоя інвалідність – це твоя ущербність. Це твоя вина. Це їх вина. Яка ж це вина? Треба змінювати системно... І це твоя проблема. Поняття, коли ми кажемо, що людина... Ми називаємо люди з обмеженими фізичними можливостями. Треба змінити люди з підвищеними потребами. Та змініть ви той мінус, прирікаючи, ставлячи мінорію, ну, те, на мажорі. Ми це називаємо, це багато значить насправді. Абсолютно. Як назвеш, абсолютно, так і попливе. З підвищеними потребами. Це і відношення в суспільстві. Не треба реагувати, ой, бідний каліка. Це якісь такі середньовічі, якісь мракобісні прибрати речі. Прибрати з очей, подалі. Абсолютно. І сама людина, сама себе повинна, коли вона бачить інакшість, то це не ущербність, це інакшість. Ну, кого ж ми дуримо, виходить, так? І виходить, що це замкнуте коло. Ми весь час купаємося в цьому самознищенні, по суті. От, власне, і Оскар «Рожева пані» була породжена і придумана для того, щоб дати отакий інформаційний великий розголос. Для того, щоб привернути увагу, запросити цих чиновників, запросити владу і почати. І ми втішені, що в Києві після нашої прем'єри відкрито паліативне відділення. Їх же ж треба потім вести в онкологічні відділення. Ну, це ж не тільки тема онкології дитячої. Це тема дуже багатьох, в тому числі, захворювань, і неврологічні розлади, і діабет на останніх стадіях. Ну, тобто, це дуже багато. Тут не тільки онкологічна дитяча тема прилягає сюди, тут дуже багато супутніх історій. І це ДЦП, і ну, їх безліч цих хвороб. Страждань багато. Але потребуючих дітей 70 тисяч на рік, які потребують оцього паліативного догляду. І паліативний догляд – це не хоспіс, де вже є, ми розуміємо, що це вже фінальна іде історія. А паліатив може розтягнути бути в часі, тому що дитячий організм, він змінюється. Бувають якісь речі, які ми називаємо чудом, які, наприклад, можуть дитину з паліативу знову повернути в лікуючу історію, тому що ну, дитяче розмінюється, клітини ростуть, так, все, ну, все відбувається. Якісь умови сприяють. Абсолютно. Хтось посміхнувся вчасно. Абсолютно. Чи подарував якогось ведмедика. Раптом пішов прогрес якогось, знялася судорожна, там,
розумієте, і можна реабілітувати. Ну, тобто, це... Ми зможемо, як вам здається? Ну, зможемо, віримо, у нас немає іншого виходу. Ми стільки заразили вже міст і стільки утворили. Ми поїхали в Одесу, де взагалі не було паліативної дитячої якоїсь такого гуртка, ну там навколо цієї теми. Там утворилась виїзна бригада. Ми зараз їдемо другий раз в Одесу, щоб цю виїзну бригаду підтримати коштами. Тобто, по-перше, я вам скажу, що коли в березні 15-го року ви затримувався в події в країни, звісно, відтягнули оце втілення цього проєкту. Але в 15-му році я сказала, ви знаєте, я допомагаю армії, ми нікуди не дінемося, війна, але ми не можемо залишити цю тему. Цей тил треба так само чистити. І ми вирішили, і фонд, коли фонд відродження підтримав втілення, я дуже хочу подякувати Міжнародному фонду відродження, яке надало кошторис, з якого ми примножили і зробили. Тобто можна було дати ці кошти одразу на ці виїзні бригади, так? І вони би були тільки там, і це закрита тема би залишилася. Вони дали нам, ми виграли раз, ми зробили інформаційну програму для ознайомлення населення з цією проблемою, раз. Друге, ми благодійно зібрали і перевищили кошторис вистави за півроку, а це ж вистава не закінчується. Далі, третє, ми зробили іміджову проєкт вистави, яка може представляти цим проєктом держава в паліативній конгресах за кордоном себе як продукт, як Україна демонструє бачення цієї проблеми. Тому що коли ми другу прем'єру, у нас було 12 посольств. Перша прем'єра у нас були партнери, бельгійське посольство і французьке посольство, тому що пан Ерік Еммануел Шмідт, з яким допомагали вони нам входити в діалоги, ці листи, і видавництво Анети Антоненко, і Іван Рябчий є, який перекладає Шмідта в Україні, їздив до нього в Брюссель на аудієнцію, на обід. Для кожної країни було виділено певна година, і 40 хвилин із тих дорогоцінних годин вони говорили про наш проєкт. Це дуже нас потішило. Він знає, він тішиться і він абсолютно солідарен. Там, вони там зробили там, мінімальні роялті, там для нас повні умови якісь там для цього. І власне, коли бельгійський підійшов і сказав, ви зробили іміджовий проєкт, і на другу прем'єру до нас акредитувалося 12 посольств. Просто ми порозносили запрошення, тому що хотіли йти, і німці, і голландці. І ми такі потішені, що вони сприйняли, тому що проєкт дійсно мобільний, проєкт дійсно модерновий, проєкт дійсно сучасний, архісучасний, відповідаючий сьогоднішньому часу, запиту. Ми з'єднали два жанри – анімацію і театр на сцені. Це цікаво подивитися. Музика класна. Славік Вакарчук і Океан Ельзи надали нам треки. Мало того, вони ж зробили музичний супровід, вони прописали теми, акценти, тема дерева, тема хлопчика, тема настрою, тема батьків. Це ж абсолютно вже композиторська робота оформлення музичної вистави. Так. І ми дуже вдячні їм за це. І коли подзвонила Вікторія, це є їх директор, на наступний ранок після прем'єри, і сказала, Ірма, я ж казала, що ми вас не підведемо, ви так боялися нібито. Бо всі, розумієте, театр в такому стані в Україні, що всі дуже бояться повторення якоїсь такої архаїчної історії, яка є. А вона каже, та ми не те, що раді, ми горді, що ми взагалі в цьому прийняли участь. І мені це було так приємно. Добро до добра. Да. Андрій Ярмоленко, який художник. Художник сьогоднішній, сучасник, один із потужніших сьогоднішніх сучасників, який ніколи не робив для театру, який, ми знаємо, шеврони для хлопців розробляє, да? Який там, він абсолютний графік, шикарний, його роботи вже не один меседж мають, не один символ там, чи це в якихось напрямках. І він раптом сам, так не буває. У мене вже було рішення проєкту, у мене був тільки Вакарчук, дозвіл і Слави Вакарчука і Океана Ельзи. Я і моя обов'язкова умова, що буде дитина. Реальна дитина, це ми зараз розкажу, чому власне дитина. І ми повернемося до постановок інших Оскарів. Де. І власне, і раптом ми сидимо, він прийшов на прем'єру «Сталкерів», до речі, ми після того пішли в ресторан, бавилися, там випивали. І він так мені сказав, ти знаєш, Ірма, я так мрію намалювати з дитячих малюнків, є така історія, там нянька приходить до хворого хлопчика. І в мене волосся зашевелилося, ніхто не знає про те, що в мене вже є рішення. Ви співпали?
Так, так не буває. Я зрозуміла, це Господь мені так каже. Так буває. І він ніколи ж не робив для театру, це ж теж небезпека, це зовсім інший принцип. Так буває, коли все правильно. Все правильно. І ви знаєте, в те, що ви побачите ці малюнки, тому що тут ще Нікіта Тітов з Харкова. І ми коли були в Харкові, дуже дякували Харкову і вважаємо, що це взагалі проект на схід, захід і центр, тому що Нікіта харків'янин, який є автором цих дитячих половини малюнків, вони з Андрієм робили, а Олексій Березюк анімував їх уже. Це вже анімованість давав. То ми, власне, от така команда, плюс Оля Сімьошкіна, головний хореограф театру Івана Франка Київського, яка прекрасний хореограф, яка тут долучилась. Діти. У нас же абсолютні ровесники твору. У нас діти від 6 до 12 років. Є Женя 15, попкорн, такий великий, де здоровий. Вони проходили кастингування. Діти, які пожертвували цілий місяць своїх канікул, цілий серпень, вони по 10 годин жили в театрі. У станка танцювали, вчитися ставити світло, імпровізувати, етюди. Вони пройшли в те, що актори проходять за 4 роки. І ви побачите, як вони на рівні існують старшими колегами. Чому діти? Чому Оскар дитина? Тому що є багато версій, де Оскара грає або лялька, ну от як ляльковий театр, прекрасне рішення, через ляльку добре, це прекрасно. Або моновистава, де можна там через промінь, через голос, через прийом якийсь. Або це грає доросла людина, ну молодий актор чи студент. І ви приходите з 10-літнього хлопчика дивитися, ви якби вже цю умовність ви сприймаєте, але ви сприймаєте виставу. Для мене не було взагалі принципово важливо, щоб це не була вистава. Для мене принципово важливо, щоб це була док-історія документальна на ваших очах. 10-літня дитина проживає 12 днів і помирає. Цинічно, провокативно, але ми ставили собі ціль подіяти на тих людей, від яких залежить доля цих реальних наших українських дітей. Ну, це я б не сказала, що це цинічно і що це маніпуляція. Нам якщо це, люди, звичайно, закидали. Якщо люди не йдуть туди, в це життя, так, то їм треба показати це життя. Абсолютно. Через театр. Тому це стояла умова, що ми робимо документальну історію, док-театр. І, власне, оцей, коли Андрій запропонував малюнки, я зрозуміла, у нас є концепція вистави, у нас є світ анімований, кольоровий Оскара. Що він бачить із вікна? Погода міняється, дощ, сніг, то сніг з дощем. Це ж один там період проходить. Приїхали машини. Пам'ятає своє малюнки дитячі до захворювання, де він з волосся, мама, тато. Тобто все це, він вертається в ті життя до лікарні. Палата, нічник міняється, темрява, день, ранок. Власне, це все і дає життя, але воно все кольорове, бо він дитина. І він весь час, він знеболився, він хоче бавитися. А реальна історія чорно-біла, док-театру, і тільки в цій чорно-білій історії є рожева пляма, рожеві елементи, ходила ця безумна істота, яка прийшла. І ми правильно, що відійшли, тому що у Шмітта в романі бабуся спочатково, як добрий янгол, і рожева пані – це люди, які мають елементи рожевого, які працюють з дітьми, які є вже помираючі. А в кіно Шмітт зняв кіно, він відійшов від цього теми, розуміючи, що ігровий жанр, який подається, потрібно йти через конфлікт, він зробив їй там розносяться піци, по-моєму, там, ну так, щоб це випадково було, від небажання це з'єднання. Ростислав зробив інсценізацію зовсім іншу, у нас вона акторка. І ми використали навіть ті якісь візуальні речі, які я приймала в шоу, яка ходить по шоу, знаєте, таких акторок, фріків дуже багато, таких персонажів ексцентричних, безумних городських сумасшедших, яка ходить і хоче, щоб вона велика актриса, всюди вона провалюється, співає не впопад, але там іде на все. І, власне, якраз шоу «Must Go On», проєкт, який був, надався для того, і новий канал нам так само став союзником в цьому і надав матеріали, то ми, звичайно, на цьому і зіграли, що вона акторка, тільки не вдаха. А приходить сюди, бо тут треба різдвяні свята, і в лікарнях можна ж підзаробити, розважаючи там Санта-Клаусом, аніматором. Ялинки. І, власне, ми за це схопилися і покотилися, що, власне, вона і не збиралася з цим хлопчиком, і у нас від несприйняття йде з цим хлопчиком, і вода веде з ним, вона... а сподобалась вона йому, тому що вона йому не бреше, вона каже, ти пішов, придурок, назад, і все, і ти помреш, і вона говорить правду, бо всі уникають, всі створюють ілюзію, що нічого не сталося, а дитина розуміє, що він щось не те, і операції немає, і немає успіху, і він погано почувається. Так, ми вже розповіли всю виставу, хай йдуть, дивляться, я так тільки за травочку. І далі от вони побачать цей шлях двох одиноких людей, які змінюються, і Оскар змінюється,
і ружа змінюється. І ця вистава, я хотіла закінчити по цій виставі, в якійсь мірі присвячена волонтерам. Тому що волонтерами не народжуються. Волонтерами якось стає в твоєму житті якийсь раз, і ти не можеш покинути цю справу. Так тобі Господь Бог посилає тут таку проблемку, ти в неї заліз, ніби хочеш вирватися, а не можеш, ти розумієш свою, да? І тебе затягує, і це стає твоїм хрестом. І от, власне, ця вистава присвячена не тільки, покликана на милосердя, на відношення зміни до смерті, як сакрального факту, який неодмінно станеться, головне якість, головне тут і зараз прожити, а ще і присвячується тим подвижникам, які на себе беруть соціальну якийсь пласт і стають державотворцями в цьому пласті. До речі, я вас слухала і подумала, що насправді зміна ставлення до смерті міняє ставлення наше до життя. Абсолютно. Ми просто по-іншому починаємо дивитися. Знаєте, на багато матеріальних речей. Мені подобається фраза одного філософа: «Впусти смерть в себе, як старого друга, і тобі буде легше жити». Клас. Я дуже дякую. Точно у нас стало світліше. Прикро, що час обмежений, прикро, що вам треба бігти, прикро, що у нас тільки одна така Ірма Вітовська. Ну, для вас це класно, звісно, ви така одна. Але треба більше таких запалених, заряджених. Плодимо, ростимо. От Стаса Жиркова відправили в Німеччину. Ми продали свій контент, можна сказати, Україна. Сталкери будуть втілені німцями, німецькими акторами на сцені німецького театру. Так само привітаю Макса Галєнка, другого нашого потужного відкриття імена. Тому запам'ятовуйте імена Стас Жирков, Макс ходіть Галєнка, на своїх. Ходіть Ростислав на своїх. Держипільський. Це наші нікрьошиси, це наші вже хороші, креативні, дуже модні режисери. Дуже коротко згадала, ви якось два роки тому ще доволі радикально висловлювалися з того приводу, що ну, українофобів, так ми їх називали, угу. Да, тоді ще, треба обмежити їм доступ просто до України і все. Ви досі так до цього ставитеся? Вважаю, що так. Я не можу сказати за ці списки, якби. Ні. Тут це питання до СБУ і, скажімо, до безпеки, да, органів, власне. Як для мене всі ці історії з гастролерами, наприклад, в мене дуже багато росіян, колег, з яких до війни я працювала, і я не скриваю, я так само працювала на два ринки, багато знято україно-російських проєктів. Власне, ті люди, я ніколи не скажу їх імена, вони лишаються на стороні правди, але жоден з них має честь не поїхати в ту нещасну Україну, щоб заробити бабла, чим переважно займаються ці люди. Тому що їм соромно, вони нічого не можуть змінити в своїй хворій країні, але вони і не хочуть їхати туди, де просто їм соромно. Вони нічого не можуть, безсилі. Я їх за це дуже поважаю. І дуже поважаю, бо я знаю, як важко бути в меншості і нічого. Але мені, я не поважаю тих людей, які приїжджають сюди. Знаєте, Клавдія Шульженка на гастролях у Вермахта звучить так же. Я не поважаю тих людей. Я поважаю тих людей, які відверто заявляють про свою позицію, приїжджають до нас, і ми радо їх зустрічаємо, влаштовуємо гастролі. Ми всіх знаємо. Які солідарні з нами і кажуть правду, і хочуть розбудити свій народ. Але я не поважаю ще тих, які приїжджають. Но більше я не поважаю своїх громадян, які беруть квитки і не розуміють, що вони беруть квитки, тому що, мабуть, у них немає брата, тому що в них ніхто не був з рідних, не усвідомлюють солідарності, що таке разом ми стоїмо під небезпекою, відчуття громадянства. Це як фраза Оскара, от. Це тому, що ви не хворієте. Це тому, що ви не хворієте. Дякую. По-моєму, це воно, так? Так. Воно все вирішує. Дуже вам дякую. Дніпропетровськ вас любить, ви це побачите. Глядачі вас люблять, ви це знаєте. Я сподіваюся, що життя і доля вас теж любить, і дома у вас все гаразд, син дома там, у нас нормально, дитинка, гаразд, син мало маму бачить, це єдина моя така гріх, але я сподіваюся, що літом я нагодолужу якісь, і ми робимо якісь відпустки, десь виїжджаємо кудись там машиною, навіть з країни, щоб бути тільки вільними там. І це правильно, хай все станеться. Хай. Україна переможе, ми так, якось вирулимо разом. Правда завжди перемагає. Точно? Точно. Вірте їй, це Ірма Вітовська. Гарна, шановна, запальна, енергійна, ексцентрична, талановита. Просто чудова пані, дуже добра. Я в цьому переконалася. До побачення.